Привіт! Мене, як завжди, звати Альберт Цукренко. Це спеціальний випуск подкасту «Анзіп», присвячений Дню закоханих. І пісні про кохання з архівів Українського радіо ми сьогодні будемо слухати з Тіною Кароль. Привіт. Привіт, дуже приємно. Давай поговоримо спочатку про ретро. Це тепер твоя тема, ти цим займаєшся, ну, зокрема, так? Це і моя тема, ми кожен займаємося цим в своїх проєктах. І взагалі зараз багато проєктів, багато кінопроєктів, телепередач, досліджень, присвячених українському ретро. Ну, тобто вінтажній музиці будь-якого періоду із минулого. Ще 10 років тому це неможливо було уявити. Скажи, будь ласка, ти і раніше цікавилася українським ретро? Чи так, як багато хто з нас, як я, наприклад, зацікавилася цим в останні роки? Ні, я цим цікавилась і давно, і ми займалися, ну, таким, можна так сказати, популяризацією, не відродженням, а популяризацією, наприклад, щедрівок і колядок. Цей проєкт був повністю з нуля піднятий лише моєю командою, і така ідея була. Це був 18-й рік, 17-й ми почали десь, 16-й кінець. Така ідея була абсолютно не норм, тому що ніхто не розумів, навіщо це потрібно. І я реально таки вмовляла, аби 1+1 підтримували нас, ну, вибачте, канал, да, запікати, якщо треба, підтримали нас, показали це. І прямо тобі говорю, що воно була в Харкові, там, чи десь там виступали навіть теж Одеса, Херсон і так далі, вони не знали жодної пісні. І типу, чекаємо, коли будуть хіти. Залу кричали. Чекаємо, коли будуть хіти. Тобто те, що всім залом підхоплювали «Добрий вечір, тобі нова радість», там, і там були ще більш старіші колядки, але ми не могли все одно там заглибитись зовсім там в якийсь такий занадто артовий момент, так, артову, типу, колядку якусь шукати. От так от поверхнево хоча б популяризувати. І це було дуже важливо ще тоді для мене. То Львів на вухах, да, а в Харкові не знають, за що мова йде, Дніпро. І це такий розрив. Добре відчувається, коли ти туриш зі своїми концертами, добре розумієш, що на що реагують. От добре розумієш, коли пісні українською, коли були заспівані мною, реагують в одному регіоні, пісні російською були заспівані мною, і вони реагувалися на них зовсім по-іншому в інших регіонах. І це була один з таких проєктів, які було цікаво відроджувати. Ну, а так от, щоб переспівувати, так скажімо, ретро, це не цікаво радіо. Для радіо завжди було, як ти пам'ятаєш, нас, ну так, якщо чесно, такий Ютуб, стрімінг, це зараз. Так. Ну, 3 роки, там, 4 він такий супер-активіті. А до цього моменту, ну, раніше, як починав, взагалі цього не було. Ні Ютуба, ні айфон тільки з'явився там. Коли я починав, то не було ще інтернету. Так, типу того. Ну, і, так, ми не шерили це через інтернет. То єдиний канал, це був радіо і телек, там, і ЗМІ. То вони не брали це до себе. Чому? Тому що ну, раніше і казали, що приносите російських пісень, не треба українських. Тобто це мені в обличчя звучало. Так. Після пісні «Намалюй тобі зорі», от так от прямо було сказано. Так. Ми, до речі, в фільмі «Русифікація в стилі поп», який я робив з нашою командою Суспільного, говорили про це, власне, про те, як медіахолдинги впливали на оцю, як вони робили цю русифікацію популярної музики. Ну, ці люди до сих пір працюють на радіо. Так. Тобто вони зараз мають іншу, як говорять, інші правила, там, повістку дня, але це ті самі люди. Так, люди ті самі, а повістка змінилася. На щастя, змінилася, я сподіваюся, і втримається. Так. Ти знаєш, найскладніше в цьому всьому – це втримати інформполітику, втримати цю нову, стару, основну нашу довгу. Наш сьогоднішній плейлист я хотів би почати з, на мою думку, однієї з найкрасивіших українських пісень про кохання. Володимир Івасюк, Богдан Стельмах «Тільки раз цвіте любов» у виконанні Софії Ротару. Запис 1975 року. Ой, це за 10 років до народження. Вау!
стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Це ще ж був телефільм, ти бачила його? Так. З цієї пісні, так. Да. Такий ідеалістичний. Ти хочеш, що я чую, що я відчуваю? Так. Будь-що, ну, я твоя б реакція. просто ще глядачам би сказала, що як процес цей запису відбувався, всі сідають одночасно в одну кімнату, сідають і починають грати. І виконавиця потім вже записувала свій вокал. І це все писалося тоді на бабіни, на велику таку стрічку. І, в принципі, не переписувалося. Якщо хтось кіксанув це не ту ноту зіграв, чи там на трубі зробив такий, типа, як півника, то це перегравалося всіма разом. І в цьому є якась фішка, тому що всі мали бути в одному вайбі, в одному настрої, в одному темпоритмі. І саме коли приходив диригент, він мав як такий камертон налаштувати усіх людей на одну вібрацію, на одну емоцію, яка потім і звучить в цих піснях. І якщо ти будеш аналізувати, вони всі майже схожі за піднесенням. В них є завжди надія і така піднесеність. Мало журби. Це такий той був час, коли любов була таким ідеалом, але така платонічна. Платонічна, якась така не сексуалізована. Така ефемерна. Ефемерне кохання, так, не сексуалізоване, не селфі, а такий, типа, домалювання образу тої жінки. Не я люблю заради себе, а от той образ, він такий майже богічний якийсь, такий недосяжний. Так, саме про таку любов. І от Софія Михайловна теж співає настільки, знаєш, ніби казку розповідає. Тобто навіть гротескно, можна сказати. Оцей гротескний спів пісень про кохання. Взагалі, тоді був популярний гротескний спів. Такий. Чому? Тому що ще тоді, знов таки, я скажу тобі, це з професійних якихось деталей, не було селфі Mirror Songs, це називається, селфі-сонг. Зараз поясню. Не було тіктоку, там, назвемо, що ти поставив телефон, і ти так, типа, в телефон відстань 15 сантиметрів. Да? Посил повинен бути мінімальний. Насправді, чим виразніше ти будеш це робити, тим кривляння буде в кадрі. А тоді цього не було. І відстань до глядача була мінімум 3-4 метри, а то і до кінця залу, то треба 20 метрів достріляти. І ось це ж постійно, репетиція. Стріляє в 20-й ряд. І цей посил гротескний тому і виховувався. А зараз вже я навіть працювала над тим, бо я зустріла школу і таку, розумієш? Я працювала над тим, щоб мінімізувати артикуляцію і взагалі рух м'язів лиця. Так, це от якщо порівнювати цей підхід до подачі звукової, він в якомусь сенсі як театральний грим. Тобто, щоб тебе було видно, оці очі було видно там за 50 метрів. А зараз артист все ближче до публіки. Так, треба себе наближати, бути зрозумілою, максимально зрозумілим. А тоді артист це декламаційний спів. Так. А тоді артист це було щось таке, захмарна така якась одиниця. Мені от складно це зрозуміти, тому що так, я ніколи, знаєш, не фанатіла за телеком, саме щоб подивитися телек, включити когось листати. Я завжди аудіально сприймала, тобто я слухала платівки. І мені досить, я навіть не знала, як виглядають ті люди, мені досить було музики. І я собі домальовувала ці образи. Боже, як я собі домальовував, коли слухав той свій перший альбом Девіда Боуї в 90-х роках. Так. Я то собі такого намалював. Говорячи про бабіни, от ти згадала, записуючи один з випусків ДЗЗ, Дому звукозапису свого проєкту, ти приходила сюди в наш архів. Так. Що тобі найбільше запам'ятало, що тебе вразило чи здивувало саме в тому, як зберігається музика тут, як вона відтворюється, як вона оцифровується? Що вона в порядку.
Що вона доглянута, Так, що вона лежить по поличках, системно розкладена, що є дисципліна в цьому, що це виглядає як музична бібліотека, що це виглядає як надбання, яке дорого серцю і дорого взагалі як, ну так скажемо, зріз взагалі, що було, так, як нашої історії. І це вразило приємно. І цього не вистачає. Я бачила різні архіви. Ну, в цілому існує такий трохи бардак в збереженні того, що лишили нам нащадки. Особливо в державних установах. Так. І не те, що я там критикую, але я хотіла би сказати, що оцифрування цього всього і складання в якихось в наші сервери – це дуже важливо. Тобто ще хочеться, щоб в цього всього фізичного з'явилась якась хмара, бекап такий, так назвемо, і щоб це існувало тільки на наших серверах, щоб це не лягло десь в якійсь країні, і щоб жодна крива рука туди не дотягнулася. Це дуже важливо це зберегти, тому що як ми бачимо, нищиться, грабується дуже багато всього і не хочеться втрачати. Адже багато фактів ми не можемо співставити, тому що загублені ці документи, вкрадене минуле. Так, воно десь там в московському архіві лежить, і як його дістати, звідти невідомо. Коли ви створювали проєкт ДЗЗ, ви ставили собі якісь часові рамки, що ми беремо музику там з такого-то по таке-то? Ні, не ставила. Взагалі хотілося просто піднімати цікаві історії. Звісно, ми беремо якийсь пул пісень і дивимось, що було на бекграунді, тому що треба, оцей, я називаю його хвіст, цей хвіст треба наповнити і розказати ті реалії, які просто на голову не налазять. Невже так, щоб вау, як це так? Але все без прикрас, все по правді. А артистів як ви вибирали? Ти знаєш, не вибирала, бо це такий, зізвон, можеш, не можу, не можу. Багато хто ревностно відноситься, все одно вважають, що це проєкт про мене. Окей, час пройде, нічого страшного. Хтось готовий на живий спів, хтось ні. Я пропоную всім. Тобто я відкрита для всіх жанрів, для всіх виконавців. Звісно, коли людина дуже популярна, вона шерить, ніби спре, і робить посів цього не формату, а взагалі цієї історичної вагомої частини на велику загальну аудиторію. Але от, як бачиш, і нові, як Шмальгаузен, вони теж несуть свою таку класну окрасу. Так. Ну і, власне, я так дивлюсь по переглядах, той випуск гарно зайшов, у них своя лояльна аудиторія, дуже активна. Дуже активна. А чи можеш ти сказати артисту, коли він готує пісню, свою версію, що от ти кудись не туди пішов, трішечки? Звісно, так. Ми це коригуємо, і тому що тут же не те, що так, як на Євробаченні, всі виступають зі своєю піснею, зі своїм номером. Тут це наш загальний пул, наш загальний, якби так скажемо, проєкт, який кожний дропає свій талант туди, і це загальний результат. Так, в нас було з Юлією Саніною, що ми шукали цей прийом, як подати, який це стиль, що це за джаз-нуар і так далі, і який він був в Україні тоді. Я їй давала демку, вона переробляла. Ще в нас була така ж сама історія з онукою. Але це все такий пінг-понг, це все дружньо, професійно. І, як це? Це не сварки, це... це в кайф. Це в кайф, так. Це, а давай це додамо, а давай це приберемо, а давай то, а давай сьо. А хто, навпаки, от найбільш, скажімо так, прийшов з таким форматом, який клас, хай так і лишається максимально. Це Шмальгаузен. Вони це повністю їх. Клавдію Петрівну складно було нам зробити, це повністю її таке прочитання. Складно, тому що в неї чіткий якийсь свій формат, вони тільки починають, вони дуже бояться, там вліво-вправо, щоб це не відповідало. Не треба експериментів, я би так навіть сказала. І ми окей, клас, дослухаюсь. Своя стратегія. Хтось хоче навпаки цю поміч в підготуванні, наприклад, творчі. Так само вони просто закрили цей щедрик самі. Я вже там додала хор, ще щось, там скрипки, безумовно. Тобто є 100% закриття під артиста,
з погодженістю його. Або артист сам робить. Коротше, гнучкий формат. Абсолютно. Слухаємо пісню Віа Кобзи «Люби мене», Олександр Білаш, Михайло Ткач, запис 1977 року. Завижилася світом кохання, квітка, люби мене, не покинь. Кохання серця не половинь, одне життя, одне. Люби мене, не покинь, люби мене, люби мене. Хто співає? Взагалі у них основний вокаліст Валерій Вітер, він був, до речі, у мене в подкасті, але, здається, це співає, я не пам'ятаю прізвище, художній керівник тодішній. Але в хорі Вітера чути. Його такі дзвінки. Оце ось. Тенор, такий фальцет. Ліричний. Да. Тут два голоси звучить, один з них Вітер на другому плані. Оце ось сонячний такий от в голосі, це саме Вітер. Такий. Ну, взагалі у них от саме груповий спів був один із найкращих в радянській Україні на той час. Дуже-дуже красиво. Вони такі наші біджис, знаєш. Ну, у них в різних жанрах теж робили ці аранжування. А як десь виросте зілля мого, я перевів видоленьку цвітом, люби мене. Великий вплив Раймонда Пауса. Там маестро на піано. На піано, так. Оце ось був Вітер. Оце ось. Іскорка така в голосі. Це такий прийом тоді був. Що цікаво, у Валерія Сергійовича його тенор зберігся досі, йому 78 років, 77, співає чудово. От така пісня. Дуже цікаво. Я не чула це прочитання цієї композиції. Цікаво, що два голоси чоловічі, як вони це ансамблево зробили. Да, красиво. Взагалі, які відкриття ти для себе зробила, працюючи над проєктом ДЗЗ? Можливо, пісні, можливо, якісь осяяння, те, чого ти не знала, не уявляла собі? Як багато було страху. І наскільки він викарбований в людях, тому що ми зустрічаємося з тими чи іншими, хто працював тоді, навіть там зі Скориком і так далі. Вони кажуть, це не піде в кадр. Я так рада. Досі, так? Да, досі. Я так рада, що ви це записуєте. І від того, якось бляха, хочеться в когось вдарити від того, знаєш. Просто злость, накатує злость. І ця злість, її кудись треба, понятно, не знаю, це дуже складно і страшно бачити, як люди до сих пір бояться. Потім це лишилось, вони ж вже старенькі, так? Вони там щось згадують. Також, як мало інформації. Так. От це реально її мало, і ми там накопуємо там, сям, тобто інформації нуль. Цим ніхто системно не займався архівуванням цих речей. Дуже мало знімалося, дуже мало записувалося. Сцена була велика, було багато колективів, було багато ВІА, але записів залишилось дуже мало. Не говорячи про кліпи, про відеофільми, телефільми, дуже-дуже мало. Цікаво, що була національна ідея, але вона була пошепки. Промовлена завжди, і дуже багато років вона промовлялась пошепки. Це такий постколоніальний синдром. Він навіть відчувається і сьогодні. І сьогодні зрозуміло, що ми не говоримо пошепки про національну ідею, але там теж був час, коли про це говорили голосно, а потім пошепки. І ось цей, щоб return цього не було, щоб цього повернення не було. Над цим треба дуже серйозно прямо говорити з суспільством і займатися цим.
дуже в тему прозвучить зараз, до того, що ти казала, щойно прозвучить наступна пісня. Це перший склад львівського Віа Ватра під керівництвом Михайла Мануляка. Це перший керівник, якого під тиском КДБ усунули від керівництва колективом, бо він був незговірливий в плані репертуару, в плані жанрової естетики і так далі. Занадто прогресивно і там буржуазно звучав гурт під його керівництвом. Віа Ватра... Вибач, я додам, якраз от слово це буржуазна. Над цим окремо, оце мене просто вообще, вибивало з колії. Над цим окремо були люди, виявляється, які слідкували за тим, щоб музон не звучав буржуазно в українській. І тому, можливо, і склалась ось така, подача, ніби в казку співають. Цнотлива така, так? Да? Не було ж сексу в Радянському Союзі. Ну, от. Що а у наших батьків, слава Богу, був. Це слово вже сказала двічі. Давай. Віа Ватра, «Виший кохана сорочку», Михайло Мануляк, автор музики, автор тексту Ростислав Братунь, 1971 рік. Кохана сорочку, взором хрещатим мені, так, як у нас вишивали ще у глухі давнині. Хрести феноменально. Так, дуже красиво. Дорога, хрести. Це Львівський архів. Це не у нас, це я брав у Львові. Вау. Не чула ніколи. Вау. Так, отак. Отаке писалося у Львові в 71-му році. І дуже гарний запис. Так, дуже. Чистий, красивий, так. Да. Ну, вміли люди. Вони ж були джазмени, вони були там прогресив-рокери і так далі. От. Звісно, вони були під ковпаком, але вміли. Загалом, у кожної країни є своє ретро. Як би ти сказала про українське? Чим воно відрізняється? Оце ось наше УРСРівське, так, музичне ретро. Яке воно? Чи воно відрізняється від інших країн, можливо? Ми ж всі знаємо там французьку, британську естраду, німецьку навіть трішки, чеську чули. Ну, чого? Еталоном була Італія і Франція, це однозначно. Це був рівень, на який рівнявся взагалі Савок, мені здається, в цілому. Так. Шарль Азнаур і все, що було в Італії там написано, там, і так далі. Маріконе і так далі. Різниця... Менше драми, мені здається, в нас було. Тобто ми мали б бути оптимістичними, так? Так. Менше драми, там було більш драматичніші твори. Так. Там людина була, от там оцей екзистенційний момент, тобто людська драма, людський розпач міг бути, да, звучати в пісні. Роздуми, тут не дозволялись роздуми. Так. Ти не маєш права роздумувати, ти маєш конкретний шаблон, і все, і от воно в такому сенсі. Було трішечки, але дуже акуратно, так. Оце ось, не знаю, тема якогось екзистенційної кризи, якоїсь туги за чимось незрозумілим. Вона трішечки було, але дуже притулено. Оце точно було в італійській музиці, тому що вона вся складається з пристрастей. І Франція – це завжди якийсь присмак відчуттів, от як, і вони особливо оспівують, що відчули в відчуттях, перечуттях, як прожили. А в нас цього не було, аналізу не було, людської душі. От якось так, я можу сказати. Так. Вона. Дорога, можливо, як прообраз життя і його кінечності, так, але без подробиць, без таких відтінків. І, справді, це дуже добре ти підмітила, без драми. Так, без цієї драми екзистенційної. Ще одна, маловідома, мабуть, але прекрасна пісня про любов. Віктор та Любов Анісімови «Повертайся скоріше».
Сергій Бондаренко і Олег Римпинський автори. Запис 1990 вже рік. Гаснуть вікна, ніч іде у вчора без жалю. Такий легкий голос. Прийде ранок, знову зникне. Тут же якась одна школа, тут навіть прийоми Таїсії Повалій є. Так, щось. Так, ти собі візьми ці, да. Рицар добрий і прекрасний, у моєму серці тільки ти. Знов десь завидно краєм друг. Це ж «Вітер і земля, огонь», да, оце гурт. Хоче знайти. Я загадаю бажання, Я пам'ятаю бажання. Я пам'ятаю цю пісню, добре. Крок до зірок чи шлягер десь завжди співали. Так. Дуже була популярна в Західній Україні ця пісня. Ну, от я її для себе відкрив сам в архіві, я її не чув в ті Так, часи. Да. твій журливий. я навіть не знаю, можливо, вони стали для школи Ліхути, можливо, так скажемо, Можливо, да. Ну, це якимось прообразом, 90-й рік, звуком. да. Може бути. Можливо, одна сцена більш-менш, типу, може десь вони Тут так перетиналися. само Петрененко Так, і з дружиною відчувається. Оце якби один стайл. Да, такий епічна балада така, да. На турнірах галасливих, тиші лісові. Намагалась зробити компроміс між зрозумілим і таким же, зараз тобі скажу, І взливу пів, соул, але незрадливу ти. Співай. Такий ледь не госпел. ну такий Лютера, знаєш, вже там на бажання, вже Стіві Вандер вже згадується. да? Непроста гармонійна структура, в принципі, як для, ну, так. І, до речі, якщо переспівати, буде хітом. Так, чудова, Оце чудова одна пісня. з таких, що вже адаптована. Да. Плюс-мінус буде. Вона зрозуміла сучасному слухачу. Так. Взагалі, ну, про тему ретро. Наскільки ти схильна до ностальгії? От до цього ось. Слухання чи Ну, взагалі, от. Ну так, музика, вона пов'язана з часом, який вже минув, ми стали інші, і це ось трішечки, знаєш, якийсь такий от черв'ячок такий приємний. Ні, воно не дуже, щемить, не болить, дивись, в мене профдеформація. Ти добре це розумієш. Я це аналізую як за звуком, що грали, Так, розкладаєш одразу, як да? мультитреком. Чую це і все. І не можу, ну, я і концерти так дивлюся, я і любуюсь сучасну музику. Все, це вже ти типу на Так, це вже аналізі, на контролі. Так, це професійне викривлення, так ти ж втрачаєш, ну, це є таке, що ти відчуття, що ти втрачаєш цю ось безпосередність прийняття, свіжість? Ні, не Так, як втрачаю пересічна свіжість людина. і ні, я не заслуховую трек. Дуже велика рідкість, коли я заслуховую трек прям декілька разів і так далі. Тобто, окей, наступний. Дуже до цього відношусь. Як продукт, якийсь слоїв складається, тут... Ну, з елементів, з... Так, подивилась наступне. То говорячи про ностальгію, що ти відчуваєш, коли дивишся на це? Мелодія життя, цілющемо саме кохання. Такий снейр Джексона, знаєш? І тут ти розкладаєш на ці, на деталі. Що я відчуваю? Так. Ну, тут я чітко пам'ятаю студію, де писали, як пісню обирали, це Живасюка пісня. Як плаття це шили, чому лакове і так далі, чорне, цей хвіст, помаду. Ну, це відчуття. Це шлях, ну так. Ну, фан, просто дивишся, які щоки були, як світло стоїть, смішно. Ну, просто, типа, трошки, знаєш, орейро. Класно. Тобто, знаєш, до речі, не так давно говорив з історикинею моди.
Зоя Звіницьківська. І вона цікавиться, особливо її тема улюблена, це український гламур 90-х, особливо 2000-х років. І вона говорить, що багато хто а вся тоді ще поп-музика, це був гламур, що багато хто з діячів того часу соромляться, і от не хочуть показувати свої старі костюми, і от якось там витирають фотографії. От ми такі, як ми зараз, а от тоді... Як помилки. Є таке. Є таке. Я тобі скажу, що мені 40, і я виглядаю краще, ніж 20. Тому, а тим більше в 16. 16 взагалі я там пиріг якийсь. Ну тут мені 14. Ні, 14. Так, є, звісно, такі образи, за які, не стидно, а в хорошому сенсі, червонієш, бо як таке можна було напялити на себе? Але це не виклик якийсь, що це брутально чи неприємно. Неприємно. Це просто як в голову таке поєднання взагалі. Так. Так було. Любов, кохання, це для тебе що? Це воно вичерпується так, як каже наука, якимись фізіологічними історіями, гормональними і так далі. Чи за цим для тебе є щось інше, можливо, більше, не знаю, метафізичне, пов'язане щось з тим, що неможливо вловити і пояснити наукою? Наука пояснила. Що таке любов, так. Що це там, значить, хімічний процес. Так. Бо це мені дуже подобається. І це теж правдеформація з їх сторони, вони праві з одного боку. Але я тобі скажу, що у любові немає гравітації. І людина, яка пережила втрату, я тобі чесно скажу, що ти відчуваєш і подих, і дотик, і тремоло при згадуванні, і ком у горлі. Це не можна викликати штучно. І сльоза, і вся пам'ять, яка ще бережеться, але вона стирається. Або коли перегляд фото чи відео якого дуже мало насправді, в моєму випадку, то саме це в цьому сенсі ти відчуваєш любов. Я думаю, взагалі в моїй парадигмі кохання для мене – це захопленість людиною. В жодному разі немає фізичного якогось такого там поклику, це захоплення людиною в першу чергу. Я можу бути закохана в людину, ніколи не скажу, тому що я закохана в цей талант, в його там якості, але дуже рідко, коли взагалі відбудеться розмова. Тому що на цю тему, так? Тому що може розсипатися образ. Як говорять, з куміром треба бути на відстані. Так. Дуже рідко, коли кумир з екрану відповідає тим якостям, які ти наділив його, дивлячись кіно чи виступи і так далі. Домалював себе. Це дуже рідко. Повір мені, змістовних людей так мало. Особливо в шоу-бізі. Не те, що там я не говорю, я кажу правду, як є. І ось любов, це кохання, це про міф. Так, це одурення себе, можливо, але це резонує з твоїм нейронними зв'язками, там всіма, сітями і так далі. І це твій міф. І любов – це, і кохання справді, це коли є платонічно, ось це поклик сердечний. Я не вірю в фізичне взагалі. Тобто воно може бути відсутнім. Тобі, значить, виходить близька оця ось парадигма української естради, от саме це кохання, те, про що ми говорили на початку. Ідеалізоване таке? Так. Я мрійниця в цьому сенсі, так. Але там же воно було спровоковано. Там треба було. Так треба було, а там вже Мадонна роздягалася і там Sex Revolution. Тобто там була секс-революція в Америці, джинси, там вже, як ти згадував, виконавця класного, який, ти фанатом його є. Але там Мік Джаггер, що творив, і взагалі там хіппі стайл, що ці хіпстери двіж, що відбувалося і так далі. Дженіс Джоплін, як співала, що вони творили на сценах. А в нас була оця
Цнотлива така. Да. Ну, ефемерна любов, Та-та-та. але це не, ми про різне говоримо. Тут диктатура. Я, як людина, мої почуття, вони виражаються тільки так. Якщо нема захопленості талантом людини, якщо та чи інша людина ледащо, і так далі, я буду гніватись на нього. А особливу гостроту коханню і, відповідно, там, пісням про кохання додає вік, розуміння, що роки минають, спливають, і оце ось загострене відчуття кохання – це така досить поширена тема в українській естраді вже 80-х років. Знаєш, коли ці наші секс-символи естрадні починали вже трошечки старіти, десь там з'явилася якась сивина, і з'являлися такі теми в піснях. От ми зараз почуємо Віас Вітіс і Василь Зінкевич «Скрипка грає». Скрипка грає, наше літо дограє, так. Вже догорає небокрай і злітає жовтий лист. Моя печаль. Мені здається, багато цього, знаєш, вікового. Тобто, навіть якщо це про конкретне кохання, то от можливо, ці слова не торкають. Молодь не писала. Молодь не писала, чи молодь не пускали. Тому багато такого. Ну так, та естрада, вона вже на той час починала закапсульовуватися в своїй субкультурі. Скрипка грає, плаче гірко. Басист ще пам'ятає вусатий фанк. Кохання гасне зірка, вже полум'яні солов'ї не повернуться в гаї. Я не думала, що це загострене кохання, яке завтра треба тільки через Віагру. Я не думала це. Я не в цьому сенсі. Моя любов, скрипка грає. Ні, грає, Що значить наше літо догорає? Може, це про літо реально, що літо закінчується і жовтий лист з'являється, і наш роман скінчається. Але ж це все образ, тобто це ж все метафора, тобто не буквально. Може бути і буквально, але ми ж бачимо за цим, і ця ось, знаєш, ці ось. У мене завжди було буквальне сприйняття. Да? Про що співаю, про то й мова. Зірки – це не просто зірки, да? Завжди вони означають щось. Так само і, власне. Ти бачиш, я малою слухала цю пісню, тому я тоді так точно не аналізувала. Я теж малим слухав, і теж для мене це була просто пісня про літо дограє. Про скрипку. Так, і про скрипку. Власне, День Святого Валентина. Що це для тебе? Це взагалі, празднуємо чи не празднуємо? Він буде у вас траплятися every day. І по буднях. Не тільки по вихідних. Просто ще якийсь день назвали днем якогось того чи іншого. Але, якщо, знаєш, це маркетинговий хід, щоб всі скупили якісь червоного кольору подарунки. Так може сприймати будь-яке свято. Я тому одягнула червоні окуляри. Слухаємо наступну пісню про кохання, а потім поговоримо про Євробачення. Це така неймовірно витончена мелодія Мирослава Скорика. Перше виконання, здається, Ліна Прохорова була, але я хочу, щоб ми послухали версію Назарія Яремчука. Вона мені дуже-дуже подобається, саме ця версія, з його сольного альбому 80-го року. Назарій Яремчук «Я не сумую за тобою», автор Мирослав Скорик, Олександр Вратарьов, 1980 рік. Давайте. Балдеж. Джазела. Нічого собі. За тобою це тільки дощ, вечірній дощ тече холодною сльозою по
тобою, це тільки вітер. Скажи. Ніколи не чула, вау. І акомпанімент, що Так, це просто бомба. гармонічно це все складно і майстерно дуже. Да-да. Ніби вони не можуть знайти тональність, так? Та шукають. От зараз знайдуть. Не сум, не печаль, не сум, не сум, не печаль, мене Це якийсь джазовий ангар прям. Та так. огортає в тумані. Це дощ, тільки вітер і дощ, смуток вулиць і площ, надав крок. Шок. І таке було. Це шок. Так. Ти музична продюсерка українського Євробачення. Тобто, правильно, якщо я скажу, що людина, яка найбільше впливає на те, що ми побачимо на нацвідборі? Ні. Неправильно. Так, розкажи. Чому? Тому що, дивись, я можу підсказати, допомогти їм, щоб пісня з демки виглядала більш зібраною і музично якось оформленою правильно, звучало класно. Далі я можу їм підсказати по формі, змінити форму, що робили для багатьох. Також підсказати по виступу, по майстерності, але рішення за все вони приймають самі. Тобто тут не є продюсерський центр, який вирішує, не менеджерський центр, який вирішує, яким буде виступ. Тобто так само з номерами і режисером, який працює, Герман Нємов, так над номерами. Тобто учасник повністю потім кроє це під себе. І є ті, які кажуть, ні, Я так не так хочу. не хочу, так не буде. Окей, так не буде, але ми тобі радили. І ми не кажемо, і я не кажу ні в якому разі, дивись, я тебе попереджую. Тобто, розумієш, так? Не можна лякати, не можна ставити свою думку вище за відчуття артиста, який прийшов і вибрав цей челендж для себе. Тобто, якщо питаються мої поради, я, звісно, це коригую настільки, максимально, наскільки мене впускають в свій дім, так скажемо, музичний, в свій храм цієї композиції чи іншої. Навіть вибір композиції, він також не на 100% на мені лежав. Я могла селектувати ті, що прислали. Ну, взагалі такі демки були, що на голову не налазять. Ну, типа, і криво зіграно, і фальшиво заспівано, і з таким англійським, що ну, не може взагалі, ну так не може бути. Тобто аналізуйте себе, або стиль музики – це вже вкусовщина, так? Але були речі, які просто тупо десь з минулого зовсім, ну так точно не має звучати сучасна Україна. От. І так, таким чином, мій відбір потім, ще відбір потім є. Я завжди кажу колегія, але це там голосування за пісні, ті чи інші. І отак от таким чином вибирається ця десятка, яка і буде виступати 8-го, і чи вже в нашій програмі, яка виступила 8 лютого. Да, і ми прекрасно знаємо, хто там переміг, але не скажемо зараз нікому. Ми не знаємо. Якщо чесно, ми сидимо сьогодні, не знаємо. Ну, давай, ми ж говоримо в минулому часі. Так. От я тобі, так, повертаючись назад, навіть можу сказати, що до останнього було незрозуміло реально, хто буде перемагати. Тому що я добре розуміла, що ті, хто бравірували, можливо, за кулісами можуть вийти і розсипатися на сцені. Це такий дуже важливий психологічний тиск. Відбувається в той момент. Чому тиск? Це не просто виступ. Країна дивиться, це ж все такі, знаєш, стращають, це нацвідбір, меседж України. І правильно робить, що це так роздувається в такому сенсі. Нам є що казати, нам є за що стояти, що виборювати і так далі. Про що казати європейцю і нагадувати, як кажуть, бити камінцем у вікно. Так, ну і ми взагалі успішні на цьому майданчику. Ми сильний гравець на Євробаченні, ми найуспішніший гравець на Євробаченні з того моменту, як ми почали в ньому брати участь. Та? Ми найбільше отримали перемог.
Ну, тобто там Ірландія досі там в топах, але вона це колишні заслуги. А ми виграємо найбільше. Тому, ну, і ми завжди виходимо в фінал, завжди. Я бажаю цього і цього разу, щоб вистачило і розуму, і так далі. І дуже хочеться, щоб оця там нав'язана парадигма, хтось змучився від війни там, і так далі, за кордоном, щоб це якось розвіялось шляхом цієї пісні, що людина принесла свій талант, і це вразило, і всі голосували. І особливо, щоб українці голосували за своїх. Так. Не забуваємо, що ця програма присвячена Дню закоханих і пісням про кохання. І зараз буде такий несподівано інтимний момент з мого боку. Я хотів би поділитися власним досвідом кохання, поставити пісню «Море», яку ми написали з моєю дружиною Валентиною Цукренко, і записали просто на телефон. Я зіграв на піаніно в нашому будинку за кілька буквально днів до повномасштабного вторгнення. І потім ці довгі місяці розлуки, коли моя дружина з дітьми були за кордоном, для нас ця пісня була таким саундтреком нашого кохання на той момент дистанційного. Слухаємо. Валентина і Альберт Цукренко «Море». Нас зустріло море, ласкаве, Це домашній запис. Домашнє, майже ручне. Моє море, хоч ти чорне, та ти голубе. Море обмиває наші рани, лікує наш біль. І тому нікуди ми не хочемо їхати звідси. Якому не плавала морі, серце моє завжди, є острів твоєї любові. Де б не була я, якому не плавала морі, серце моє завжди, є острів твоєї любові. Нам розкрило всі карти. Це таке освічення від вас сьогодні. Дуже приємно спостерігати за вашими обличчями, емоціями. Та незмінне є ти. Море, ти даєш все, що треба, і що треба береш. Море, ти колись станеш небом, і я не стану теж. У морі прозорім, та розчинилась би в хвилях твоєї любові. Якби була я зараз у морі прозорім, та розчинилась би в хвилях твоєї любові. Вау! Це найкраще зізнання у коханні. Дякую. Скільки років ви разом? Ой, дуже довго. В наступному році буде 30 років. Вау! Ну от питання, чи може згаснути кохання? Як показує практика, це відбувається часто дуже, але бувають, я сподіваюся, випадки, коли це не стається протягом всього життя. Да, я бажаю вам, щоб це, ну звісно, це ж хвиля. Так. Безумовно, це хвиля, це емоції. Емоції – це хвилі, в які ми відправляємо там тим чи іншим людям, відчуваючи це хвилі. От, то хвилі емоційні, то все це природньо. Дякую. Так склалося, що ти часто виступаєш наставником музичним, коучем в різних конкурсах, в тому числі на Євробаченні. Давай поговоримо про нове молоде покоління українських музикантів, яке з'явилося, мабуть, власне, за час повномасштабного вторгнення. Вони інші, вони не схожі до попередніх. І взагалі відбулася певна ротація, я б сказав би, що частина суперзірок, як минулих кілька років тому, пішли трішки в тінь, з'явилися нові артисти, я не знаю, Півоваров, Кола, які стали брати такі зали, які вони не брали ще 3 роки тому. Як би ти описала це нове покоління музикантів українських? Я думаю, що, по-перше, все це прекрасно. Давай почнемо, як стається той чи інший артист.
пишеться хіт. Стається хіт, пісня. Тобто артиста нав'язати вже такого немає. Раніше було, що можна нав'язати артиста путем того, що він постійно в тебе фоном грає, але все одно фізично людина не переходить і не купляє квіток і не йде на концерт. Так? Тобто ми розуміємо, що це такий нав'язливий елемент. Стався хіт. А в хіта, як ти знаєш, немає віку. Тобто, якщо б його написав більш дорослий, досвідчений музикант, і це став би хіт, всі так само би були закохані в цю людину, він би відкрився по-новому. Звісно, стався стресовий, так скажемо, навіть, давай так, скажемо, як це по-справді, професійно, як це говориться, щоб не було так по-простому, як типу, просто для людей. Бренди, які були штучно вирощені, зникли. Тому що війна оголила емоції. І там, де не було їх і справжнього мистецтва, це все зникло. Тому що штучність шоу-бізнесова, вона потрібна, коли все найс. А коли не найс, то потрібна справжня емоція. Тут не вистачило глибини. Ну, от і все. Оце професійно все, що відбулося. І, звісно, звільнилися ніші. Звісно, в когось защемило, в когось написався хіт. І так сталося. Кола, яка була прекрасною виконавицею і співачкою, і на беках, скільки разів ми її там просто до небес підносили, бо людина співає, людина з музики, вона не прохожа, не миттєво з'явилась там. Ну, тобто не раптова, знаєш, не в професії, не випадково. І так само це стосується там, Артем вже був давно. І в нього просто от нарешті народилось, нарешті він відкрився. От, і це, і такий для нього трамплін. Там Шумей з'явився, там Сад Світ з'явився. От дивись, який цікавий пост-панк, взагалі музон у нас з'явився. Там ми можемо... Мода певна така навіть. Взагалі мода інша. Мода на музику з'явилась. А чому? Тому що запрос інший, тому що там вони на Сході бачать зовсім... Це ж музика, яку слухають, наприклад, військові вже з'явилася. Ніша прям. Так? Ветеранська пісня. Знова ніша. Тобто пісні про крут, це були раніше ветеранські пісні. Я їх знаю, тому що в ансамблі Збройних сил співала. Так? А тут зараз у нас новітня з'явилася реп окопний. Так. І це ціла індустрія. Це ти робила ж дуети, такий колабо. Nord Division. Nord Division. От, розумієш, тобто, в принципі, з'явились течії. Тому що з'явились інші емоції, інші грані людських переживань і так далі. І ті, що були штучно, вони просто все. Так, але тут ще такий момент. Витримати вдовгою, тобто вдовго витримати цю дистанцію, випробування. І якщо ти можеш хайпанути раз, два, на зборах, на війні, далі які змісти, далі, що пунктиром. І оце що пунктиром, в ітогі, ми так і загубили цілий пласт шоу-бізу, який просто був штучний. Взагалі на цьому на довгій дистанції губиться, відсіюється 70-80% артистів, які... Це дуже складно. Довга дистанція – це дуже складно. Це завжди про філософію, про мислення, про базис. І це нормально, власне, в настільки динамічному середовищі. Це нормально. Так. Виживають ті, хто мають особисті якості, в тому числі, щоб продовжувати це, щоб працювати, шукати і так далі. Ти знаєш, за кордоном взагалі на цьому не замислюються. Бенгер і бенгер, точка. Бенгер, в якого віку людина бенгер, все, досить. Відпрацювала матеріал, кеш, все, далі, next. Там взагалі трошки інакше. Тобто, а що ти там відчуваєш? Ти в слізах і в розмазаній помаді – це твої проблеми. Так, цим ми відрізняємося. Зараз такий період. Нічого страшного, в нас все прекрасно. Так. Дякую тобі, що прийшла.
Ой, все? Так. Дякую вам, дуже Дякую приємно. і успіхів тобі в всіх твоїх проєктах, і, зокрема, і в дослідженні українського ретро. Ще сподіваємося почути багато класних версій від молодих і не дуже молодих артистів. Я дуже дякую за увагу до цього проєкту, тому що на початку ніхто взагалі не вірив в це. Це було. І це вкотре доводить, що ні, не було, і що людям цікаво, і це такий, знаєш, пробіл, який не заповнений. І дякую, що ти був теж в моїй програмі, і оці змістовні розмови, ти знаєш, це важливо, тому що вони задають ніби планку, якими мають бути змістовні розмови. По факту, це ж рольова модель. Як треба досліджувати ту чи іншу тему, як треба робити доклад на ту чи іншу тему. І от дуже хочеться, щоб такі проєкти стали, і твій, і мій, і там всі, які створюються, стали хайлайтом для поколінь. Ми хочемо так, як було там в Цукренка, тільки краще там і так далі. І щоб молодь там рубилась і робила круто. Так, і щоб врешті почати переосмислювати своє минуле, архівувати його, звертатися до нього, переосмислювати те, чого ми не робили, з об'єктивних причин дуже-дуже довго. Нарешті за сталий культурний розвиток протягом багатьох десятиліть, як це було і є в країнах Європи. Я сподіваюся, що це буде і у нас так само. Все буде. Головне не звертати з цього шляху. Він тернистий, складний, але він наш. І, знаєш, шлях проходить той, хто йде. Треба так по кроком за кроком пішов. Дякую. Хочу нагадати всім, що всі пісні з подкасту «Анзіп», з усіх епізодів, можна послухати на нашій медіатеці. Посилання буде в описі до цього відео. І лишаємо вас з прекрасною, але гіркою піснею про відсутність кохання гурту «Анна Марія», співають Віктор Павлік і Жанна Боднарук. Вау! Так. Вона феноменальна була виконавиця. Ти що, в неї такий вокал? Так. Музику на слова Тараса Шевченка. «Не тополю високою» Анна Марія. Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не дає. Він такий Вікінг, якщо чесно. Якщо покласти це. І за тембр. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбити. Вона така джаз-рокова була. Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що той дім діється. Вона так трошки більше форсує, ніж в студійній версії, там так більш ніжно. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Роланд який-небудь. Ямаха. Ямаха, да? І не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохати. Подай тобі доле у морі втопитись. Тут вона, звісно, експресію дає. Там в студійній версії так ніжно заспівана. Досі ні з ким полюбитись. Подай тобі доле у морі втопитись,
за розмову. Дякую вам, дуже цікаво. Дуже цікаво і така різна Україна про любов. Так. Дякую дуже.